Сьогодні я чищу кишки для ковбаси. Я покажу, як зробити їх чистенькими, тоненькими, щоб вони отак приємно смачненько пахнули, і в них було зручно набивати ковбаси. І кров'яничку, і смажену українську ковбасу, і що хочете. А також я ще розкажу, що робити, якщо у кишках знайдуться аскаріди. Викидати кишки, чи якось можна їх обробити, щоб яйця аскаридів нам не потрапили у їжу. Ось такі вони стали прозорі, легкі, пухкі, без зайвого якогось аромату, пахнуть свіжим, без дірочок, чистяться легко. Підтримуйте український контент, дивіться це відео до кінця і ви все дізнаєте. І підписуйтесь на мій канал. Покажу вам усі наявні способи, якими можна почистити кишки. І ви вже будете вибирати від своєї майстерності і справності, який спосіб вам буде більш корисним. Саме перше, це я кишки достав і порізав десь метр, півтора, два. Трохи їх відмив від гівна. І тепер їх треба вивернути всередину назовні. У мене звичайне оцинковане цеберко. Я опускаю сюди кишку. Вільний край витягую назовні і наматую його на пальці. Опускаю сюди ручку. Прижимаю і отак тягну. Спочатку легко. Ось бачите, стільки наматується, і якщо дуже сильно потягнути, воно може подірвати кишку. Раз, і знялося. Чик. Ось ряда така тоненька кишка, а тут така товста. Тепер кладу другий бік кишки сюди, наматую, підтягую, і так повільно його підчищаю. Оп, бачите, ось оце стільки зайвого воно пішло. І кишечка, звісно, що ще не прозора, але вже набагато чистіша. Чиста кишка. Спробую її надмухати. Оп! Ось вам і фокус-покус, друзі. Бачите? Чиста, прозора кишка. Вже тонше вона не вичиниться. Це чудова природна оболонка для набивки ковбасів. Отак легко воно все чиститься. Це один спосіб. Зараз показую інший спосіб, але він зроблений у польових умовах. Зазвичай я беру дві спиці в'язальні або дві палички для суші. Отут їх на одному боці зматую ниточкою і вони отак ходять у мене. Зараз я знайшов отаку проволоку, трошки її перекрутив, щоб вона з одного боку була зажата. Потім беру кишку, наматую її на пальці, вільний кінець пропускаю сюди і отак трохи піджимаю. І починаю тягнути. Як і в перший раз, вона склизька, але щось починається вже чистити. Головне регулювати зажим, нажим, щоб не порвалася кишка на початку. Ось, одразу стільки знялося. І скидаю його. А третій варіант, він самий класичний. Беремо дошку, ножик і просто отак ножиком шкрибимо по кишці. Треба брати не дуже гострого ножа, щоб не порвати кишку. Протягуємо і отак чистимо.
поїхали. Зараз я вам показав три способи, як чистити кишки, і покажу, що робити з ними далі. Всі кишки я вже вичинив, гарно їх промиваю ще раз. Вони вже повністю чисті і готові для того, щоб їх начиняти. Але ще у них, звісно, є притаманний ним запах або аромат. Для того, щоб його убрати, я складаю миті кишки у якусь тару, ось сюди. Беру соду харчову і засипаю содою. Трошки солі, чуть-чуть. І тепер у такому стані вони залишаються на декілька годин. Якщо виявиться, що у кішках були аскаріди, це ще не привід їх викидати у сміття. Річ у тім, що при термообробці усі яйця аскаридів повністю гинуть при температурі 80 градусів, якщо їх гріти там декілька хвилин. А ковбаси і смажать, і варять, і тут взагалі нічого не буде. Деякі люди пропонують травити чисті кішки у оцті. Такої інформації, що яйця аскаридів гинуть у оцті, я не знайшов. Тому нормально ми їх просмажили або проварили, і нічого не буде. Друзі, якщо вам сподобало це відео, ставте отакі величенькі вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.